Цього року кількість пожеж в Закарпатській області зросла втричі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Наразі пожежі завдали шкоди в екосистемах на площі у 335 гектарів. Для порівняння, у 2023 році ця цифра складала 86 гектарів. З початку року на території Закарпатської області зафіксовано 574 випадки загорання сміття, сухої трави, а також чагарників на відкритих територіях. Це майже половина від загальної кількості пожеж, які виникали на території Закарпаття. А причиною цьому – людський фактор, а також сильна спека, яка спостерігається останнім часом на Закарпатті. Найбільша кількість пожеж спостерігається на Ужгородщині, Мукачівщині, а також Берегівщині. Не відстають у цих показниках і інші райони Закарпаття. Рятувальники Закарпаття нагадують про те, що внаслідок спалювання сухої трави можуть постраждати лісові масиви, а також житловий сектор, адже неодноразово підрозділом пожежно-рятувальної служби доводилось гасити такі, здавалось би, незначні загорання на полях, які вже впритул доходили до житлового сектору громадян, а також до лісів Закарпаття. Рятувальники нагадують, що такі дії передбачають під собою штрафні санкції на фізичних громадян від 3 тисяч до 6 тисяч гривень та на юридичних осіб від 6 до 12 тисяч гривень. Тож, шановні закарпатці, може варто припинити спалювання сухої трави та чагарників та замислитись про те, що ви нищите наше довкілля? Найбільша кількість займань у пожежно-небезпечний сезон зафіксована у Берегівському районі. Переважна більшість – через неправильне поводження з вогнем у екосистемах. Станом на сьогодні продовжується високий пожежно-небезпечний період. В Закарпатській області сталося більше 600 пожеж в екосистемах, з них більше 100 в нашому Берегівському районі. Це просто необережність людей. Вони не дотримуються правил пожежної безпеки і не зважають на наші звернення. Хоч законом України передбачені адміністративні і кримінальні відповідальність за такі дії. Днями вогнеборці загасили одну з наймасштабніших пожеж у Закарпатті за останній час. Горів сухостій на площі 7 гектарів у селі Верхня Солотвина. На ліквідацію знадобилося понад 11 годин. Співробітники ДСНС закликають ставитися відповідально до екосистеми і не створювати ситуацій, коли вогонь нищить довкілля.